Мої вітання усім, хто зараз з нами. Близько 48 мільярдів гривень виділено у державному бюджеті 2020 на субсидії, повідомила міністр соціальної політики України Юлія Соколовська. Вона запевнила, що уряд не посилюватиме критерії перевірки доходів заявників. Що це означає для субсидіантів краю, говоритимемо сьогодні разом із директором департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадимом Боярським. Вітаю вас. Вітаю. Розпочнемо розмову за мить, а зараз послухаємо цитату міністра. Ми б хотіли заспокоїти українців, що у нас заплановано 48 мільярдів гривень на програму субсидій. Ми розуміємо, що в опалювальний сезон людям важливо мати такий вид допомоги. І ми не змінювали ніяких критеріїв. Навпаки, ми додали кілька критерій, наприклад, дитячі будинки сімейного типу. Тобто ми дещо розширили цю програму. Я маю надію, що люди, які подають папери декларативно, розуміють, що мають подавати правдиву інформацію про доходи і майно. Міністр соціальної політики України Юлія Соколовська. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії бачите на своїх екранах, тож є можливість телефонувати і ставити запитання. Насамперед хочу запитати ось таке, яка ситуація загалом зараз з виплатою субсидії, чи отримали її субсидіанти в опалювальний період уже? Ну, так, як ми говорили в попередніх програмах, що зараз реалізовується зміна і розпорядників коштів, самого, скажімо, механізму пільг, і в тому числі і субсидій в частині розпорядників коштів. Тому, можливо, затримка з виплатою субсидій і пільг, але не варто хвилюватися громадянам, тому що ці пільги і субсидії ніхто не відміняв, вони будуть нараховані. І я би порадив громадянам, якщо це користувачі субсидій і не отримали субсидії, чи в грошовій формі, безготівковій, грошовій формі через Ощадбанк, чи готівкою на руки, платити тільки 20% від свого платежу на обслуговуючій організації до вияснення ситуації, а пільговикам би платити ту частину, наприклад, якщо пільговик має 75% пільг, то платити тільки 25% пільг. На жаль, впровадження нового програмного забезпечення, воно вдалося в знаки, та як ми передбачали, що це будуть помилки. І також от ми маємо помилки по обміну з облгазом і Ощадбанком, тому пільги по газу будуть зараховані однією сумою в грудні за жовтень і листопад місяць. Ну, поки, скажімо, синхронізували бази даних, вийшла технічна помилка. Тобто ми від такого не застраховані і, власне, саме основне, що пільги і субсидії будуть нараховані. Питання тільки в тому, щоб адаптувалося програмне забезпечення, воно вже запрацювало. Якщо субсидіанти чи пільговики зараз оплачуватимуть повні суми, що це для них означає? Це також нема. Якщо вони мають це можливість зробити, якщо вони оплатять повні суми, то ці кошти лишаються на рахунку і потім зекономлено субсидії, тобто коли прийде двійна сума, подвійна сума субсидії чи по Ощадбанку, то ці кошти залишаться в них на рахунку і вони зможуть їх забрати, використовувати на власні цілі. Тобто кошти нікуди не подінуться, тобто вони будуть зараховані за використання, наприклад, природного газу чи іншого енергоресурсу, чи надання послуги. А коли вже прийде оплата субсидії, то підприємство вже не виставить таку ж суму на Ощадбанк, або готівка, яка прийде людині, вона буде бачити, що в квитанції вже проплачена її повна сума, і ці кошти залишаться на руках. Крім того, у нас є домовленість з обленерго і поставщиками електроенергії на обласному рівні. Ми спілкувалися вчора, що, незважаючи, різні помилки є на центральному рівні, на місцевому рівні, на, от так, як я казав, і в облгазі, там певні проблеми виникли за жовтень місяць, то ніхто претензій ставити за неоплату не буде людям, які мають пільги, або людям, які мають субсидії, тобто мова про якісь штрафні санкції чи відключення природного газу чи електроенергії має не бути. Якщо б навіть були такі випадки, то можна телефонувати в департамент до мене особисто, і ми це питання будемо регулювати.
Але отже, я надіюся, що таких випадків наразі не буде. Наразі проблеми немає, навіть в тому, якщо заплатити частинку за житлово-комунальні послуги. Так, можна платити, ну, відповідно, свою частинку треба заплатити. Тобто, якщо пільга 75%, то заплатити 25%. Це дасть гарантію, що людина свою частину заплатила. А якщо буде, скажімо, переплата по пільгах, то вона нікуди не подінеться, вона залишиться в Ощадбанку на рахунку, або буде зарахована в наступний місяць при оплаті житлово-комунальних послуг. Разом з тим є проблеми з передачею мобільних телефонів на центральному рівні, звід Мінсоцполітики до Ощадбанку. Ті пільговики, які мали мобільні телефони, вони подали їх і, скажімо, і з технічних причин невчасно надійшли ті мобільні телефони до Ощадбанку. Тому зараз смс-повідомлення рідко починають надходити, вже починає також відпрацьовуватися ця система. Ну, на жаль, ну, завжди при зміні програмного забезпечення, глобальній зміні програмного забезпечення, а тим більше, що тут дивіться, скільки, скажімо, сторін, які беруть участь в цьому процесі. Це місцеве управління соціального захисту, це Департамент соціального захисту, це Міністерство соцполітики, це обслуговуючі організації, які, наприклад, по місту Тернополі є понад 200 обслуговуючих організацій, які надають комунальні послуги. Ну, в районах менше, там по 4, але вони всі в цьому процесі. Потім, знову ж таки, Ощадбанк, центральний Ощадбанк, місцеві Ощадбанки, знову ж реєстри з Ощадбанками і так далі. Тобто, адаптування цього програмного забезпечення потребує часу. На жаль, от і працівники управління соціального захисту і сьогодні, от тільки що розійшлися, ми вже відпустили людей додому, знову вранці працюємо над заявкою вже на листопад місяць, щоб подати уточнену заявку до Міністерства соціальної політики. Чи вже опрацювали місцеве управління соціального захисту звернення, які були щодо субсидій на опалювальний період? Так, тобто, якщо ще звертаються люди, то опрацьовується відповідно звернення, нарахування проведені, але я знову ж таки кажу, що появляються помилки, відпрацьовується. Кожна справа має мати єдиний банківський код, який присвоює Ощадбанк. Тобто, це також процес, от 160 людей у нас мають пільги. І 160 тисяч людей мають пільги. 160 тисяч людей, скажімо, одному із представників цього домогосподарства, а це приблизно 70 тисяч громадян, кожному треба присвоїти єдиний банківський код, який присвоюється Ощадбанком. Це знову затягує час, знову є певні людські фактори, які коли при формуванні баз даних десь якісь неправильно є помилки розробників програмного забезпечення. На жаль, це мусить відпрацюватися. Так мусить відпрацюватися, що минулого року також було, пам'ятаєте, перший місяць по Ощадбанку були проблеми, зависали системи. І так само і зараз відпрацюється, і все буде нормально. Потім все стабілізується, все буде нормально. Ще раз хочу повторити, що, от, наприклад, в чому позитив цієї системи? Бо скажімо, є в засобах масової інформації, в соціальних мережах пишуть, для чого було міняти, замінювати цю систему. Я хочу сказати, що ця система, якщо ми говоримо про пільги, вона має ряд кращих сторін. Чому? Тому що перше, коли пільга нараховувалась обслуговуючої організації відповідно до старого механізму, то пільга нараховувалась в межах фактично використання енергоресурсу. Тобто, якщо енергоресурс був менше спожитий, чим є пільга, то вона не нараховувалась в межах на всю норму, а нараховувалась тільки, от, наприклад, якщо була пільга на 200 кВт електроенергії, то а якщо споживач спожив там 50 кВт електроенергії, то вона нараховувалась тільки на 50 кВт електроенергії. Зараз управління соціального захисту рахує завжди по максимальній нормі. Бере максимальну норму, перетворює це норми на всі види житлово-комунальних послуг, перераховує субсидії, в кого 100% субсидій, в кого 75% субсидій, і виводить одну загальну суму готівки. Тобто, кожен місяць, незалежно від фактичного споживання енергоресурсу, нараховується повна субсидія по повних нормах і відправляється вже на Ощадбанк або на готівку, хто отримує виплату готівкою.
Чи відомо, скільки вже є звернень за субсидіями, а також яка кількість пільговиків? Ну, ми прогнозуємо, тому що ми будемо бачити цифри вже, можливо, завтра, післязавтра, ми будемо бачити кількість нарахованих сум субсидій пільг. На сьогодні, на жаль, ми не змогли сформувати остаточну цифру. Завтра вранці, я думаю, на 8 годину опрацюються всі центральні бази даних, і ми будемо бачити вже точну цифру. Але прогнозована цифра – це десь близько 130 тисяч домогосподарств на субсидії і десь до 70 тисяч домогосподарств на пільги. Чи це аналогічна кількість порівняно з минулим роком? Так. Так, практично одержувачів кількість не змінилася. А оті зміни, які були запроваджені цього року, чи вони вплинули на кількість користувачів вони субсидій? Вони будуть в більшості впливати на кількість, тому що в нас основна маса громадян, яка вже користується програмою субсидій, то вони вже давно на цій програмі субсидій. Тобто в нас нових призначень незначна кількість субсидій. Просто цим, які вже отримують роками субсидії, вони перепризначаються одним категоріям автоматично, другим не автоматично із зверненням, але це вже вважається наступне звернення. І тому ці нововведення, які прийняті були останньою постановою, зміни до постанови, вони будуть для цих людей, для 90% одержувачів субсидій, вони будуть діяти з 1 травня 2020 року. Міністр соціальної політики запевнила, що проблем з виплатою субсидій не повинно виникати, що є відповідна сума коштів, передбачена на їх виплату у 2020 році. Що відомо про перевірки субсидіантів? Чи відбуваються вони і відбуватимуться? Так, відбуваються перевірки. Я хочу також сказати, так як і сказала пані міністерка, що саме основне громадянину чи сім'ї, яка подає, звертається за підтримкою держави, чи це субсидія, чи це пільга, чи це різні види державних допомог, саме основне в декларації і заяві показати правдиві дані. І тоді можна не боятися будь-якої складної перевірки, простої перевірки, будь-якої перевірки. Скажімо, ця перевірка запроваджена вже 2 роки назад, ми говорили про верифікацію Міністерством фінансів. Далі продовжується верифікація баз даних на центральному рівні по житлу, по рухомому, нерухомому майну. Тобто ніяких, скажімо, таких, що можна складно перевірити, якщо показана правда. Тобто правду, як ти не перевіряй, вона залишається правдою. Тобто тим людям, які подали правдиву інформацію, це ніяких проблем не має бути. Без субсидій та пільг отримали платіжки у листопаді жителі Харківщини. Дивимося відеоматеріал, потім повернемося. Субсидію отримала. А так, змін поки ніяких. Ну, я сподіваюся, що мені в листопаді дадуть за субсидію. Але не знаю, я ще не отримувала пенсію. Оскільки переводять тепер на гроші, то, мабуть, не буде нічого там написано в платіжці. Повідомлення повинно прийти. Тут вони не зазначають у платіжках. Не зазначають, а просто перераховують. Так, перерахували мені, я забрала ці гроші і буду платити. Я отримую пенсію в Ощадбанку, там мені ця 1000, припустимо, разом з пенсією приходить. Ні, сказали через банк. Ощадбанк, да, льгота в ноль, я дитя війни. Я ходив, сказали, Ощадбанк. Як повідомили управління соціальної політики Тернопільської міської ради, також чимало жителів міста звертається з питаннями, чому немає пільг та субсидій, зазначено в платіжках. Відповімо на запитання телеглядача за мить, а наразі спробуємо прокоментувати. Питання наступне. Змінився, так як ми говорили, сам механізм. В платіжних документах не буде так, як і субсидії не стало показано в минулому опалювальному періоду, так і не буде видно пільг. Але мало би приходити смс-повідомлення з Ощадбанку про
залишки коштів, які треба буде оплатити ще. Ощадбанк заплатив за частину житлово-комунальних послуг за отриману субсидію від Міністерства соціальної політики. І залишок коштів має перейти по СМС-повідомлення. Хто не подав ще телефону з пільговиків, то потрібно подати цей телефон до управління місцевого управління соціального захисту. Те, що ми, я ще раз повторюся, є певні проблеми по технічні проблеми по мобільних телефонах, які не влилися в базу даних. Але разом з тим, хто отримує готівкою ці всі пільги на руки, то він отримав готівку. Тут яке ж повідомлення, як мені прийшла пільга в сумі, там, наприклад, 700 гривень, то я розумію, що не треба ніякого повідомлення. Але крім того, ми вийшли з пропозиції, бо постанові цього не передбачено, написали пропозицію Міністерства соціальної політики про те, щоб так само, як в субсидіях, були повідомлення на руки людині, тобто незалежних технічних причин, ну, чи можуть бути якісь технічні помилки, чи людський фактор, людина бачить повідомлення, так як на субсидії, щоб було повідомлення на призначення готівкової пільги. І я розумію, що за листопаді місяці я маю отримати 700 гривень. З різних причин їх нема, але я знаю, що я маю отримати 700 гривень. І ми з такою пропозицією виступили на міністерство. Зараз міністерство дало доручення інформаційно-обчислювальному центру міністерства, і вони розробляють програмне забезпечення щодо введення таких повідомлень. Дякуємо. Наразі спробуємо відповісти на запитання телеглядача. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Дивіться, ми минулого разу в кінці ефіру з вами говорили про субсидії, коли мама приписана в місті, а тато в селі. І справа в тому, що ви тоді нам гарно дали відповідь, і ми з цією відповіддю, що ви нам дали, з рекомендаціями звернулися по місці приписки мами по субсидії в Теребовлянському районі. І справа в тому, що вони нічого не знають, і субсидії немає. Змін нема ніяких. І ні на що нема надіятися. Я вам можу продиктувати свій телефон. Запишіть, будь ласка, ви завтра зі мною зв'яжетеся. І ми відпрацюємо з місцевим управлінням соціального захисту, вивчимо детально питання щодо призначення вашої субсидії, вашій мамі субсидії. Мій телефон 067-122-06-62. Дуже вам дякую. Як вас звати? Тільки Вадим Боярський. Вадим Боярський. Дякую. Дякую вам за пояснення. Дякую за запитання. І також нагадаю ще раз, що ми працюємо у прямому ефірі і говоримо про субсидії, зокрема про те, чому жителі Тернопільщини деякі ще не отримали пільг та субсидії, які передбачені на жовтень чи листопад. Отже, так як ви пояснили, хвилюватися причин немає. І все ж таки потрібно зачекати із тим, щоб отримати субсидію на листопад. Так, власне, ще раз повторюся, що є домовленості з обслуговуючими організаціями, основними мається на увазі облрем і облгаз, про те, що вони не будуть вживати штрафних санкцій для тих, хто вчасно не надійшла субсидія чи пільга, але разом з тим варто все-таки звернутися в управління соціального захисту для уточнення інформації. Тому що от звертаються люди, ми виясняємо, чи призначена субсидія. Разом з цим це дає змогу відпрацювати і телефон мобільний, і інші ситуації, бо багато пільговиків не зверталося. Ми роз'яснену роботу провели, просили, щоб вони подали мобільні телефони, але вони їх, по різних причинах не подавали. Те, що в платіжках немає суми, то її вже і не буде, тому що ця проплата буде видима в наступному квитанції, що там вже оплатилося. Але от, власне, це СМС-повідомлення мало би бути комунікаційним зв'язком між пільговиком і отримувачем пільги, між і Ощадбанком. Зрозуміло, спробуємо відповісти на ще одне запитання. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Я до пана Боярського. Запитуйте. Я 25 числа получав пенсію. Мені нарахували субсидії 19 гривень. Що це дідовська така субсидія? Зрозумів. Ви отримали субсидію у розмірі 19 гривень. Це субсидія за жовтень місяць. І, напевно, розмір, який такий складав 19 гривень по розрахунку.
Але, знову ж таки, рекомендую звернутися до місцевого управління соціального захисту або до департаменту завтра. Ми вияснимо, чи правильно розрахований ваш розмір субсидії. Разом з тим хочу зауважити, що люди, які отримали за жовтень невеличку суму субсидії, щоб ми розуміли всі разом, що сума субсидії за жовтень і за листопад – це не є жовтнева сума субсидії, помножена на 2. Це не так рахується. Тому що обов'язкова плата лишається, залежить від доходу і залишається одинаково в жовтні місяці і в листопаді місяці. А от норма в жовтні місяці в 2 рази менше. Тобто величина обов'язкової плати залежить від доходу і залишається енною, незмінною. А норма зменшена в жовтні наполовину. Тобто в листопаді буде повна норма, і субсидія буде виростати не на 19 гривень, помножена на 2, а в значно більшій сумі. Тому ще раз я би звернувся до вас, щоб ви звернулися в місцеве управління соціального захисту, або завтра по телефону до департаменту, ми перевіримо правильність призначення вашої субсидії. Але разом з тим дочекайтеся листопадевої суми повідомлення, щодо і будете бачити вже суму, яка буде йти листопад, грудень, січень, лютий і березень місяця. Дякую. Маємо ще одне запитання від глядачів. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Питання в мене таке, може просьба більше. Так. Слухаємося. Ми пройшли рік, получали в ЖЕКу всі роздруківки. Скільки там, знаєте, оце буде на газ, скільки цього. Цього року вже того немає. Був я вчора у вашому відділі, там все засекречено. І ми економимо, бо ми не знаємо, чи буде та субсидія, в якому розмірі, холодно всюди, зимно, нічого ніхто не скаже. Скажіть, будь ласка, це місто Тернопіль, так? Так, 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 так. Якщо можна, залишіть в редакції свій номер телефону і прізвище, ім'я, по батьку. Ми завтра з вами зв'яжемося і буде у вас повідомлення. Добре. І все ж таки, чи відомо, коли вже нарешті буде опрацьовано повністю звернення, щоб субсидіанти мали конкретну відповідь, буде субсидія чи не буде субсидія? Я не знаю, я виясню питання, чи це не носить системний характер по місту Тернополя. Ну, повідомлення за жовтий місяць вже мали бути в ЖЕКах давно, тому що вони роздруковані були ще в кінці жовтня місяця, і на початку деякі райони роздруковувалися на початку листопада місяця, за жовтень місяць повідомлення. Тому ці повідомлення мали би бути вже в людей. Де не спрацював чи ЖЕК, чи місцеве управління міста Тернополя, то я завтра вияснюю. Але саме суть призначення вже відбулася. Мова йде, коли ми говоримо про помилки технічні, то мова йде про саме факт надання субсидії. Ну, не факт призначення субсидії. Факт призначення вже відомий. І давно відомий, тому що факт призначення відбувається практично за 10 днів після донесення останнього документа заявником, якщо необхідно донести якісь документи. Якщо ні, то всі документи подані і отримані всі відомості від обслуговуючої організації, то від надходження останнього документа від останньої обслуговуючої організації, яка входить в розрахунок субсидії, від 10 днів місцеве управління має призначити. Тобто факт призначення вже відбувся і мало би бути відповідно повідомлено. За жовтень місяць вже мало би бути давно. Зрозуміло, спробуємо відповісти на ще одне запитання. Доброго вечора. Пільговик. Запитуйте. Я пільговик. Так. Скажіть, будь ласка, я получаю на пошті. Пенсію на пошті. Мені сказали, що Я не зрозумів. Ви отримуєте пенсію на пошті, так? Так. На пошті. А хотіли б отримувати пільгу також на пошті, так? Тільки на пошті. Хотіли б отримувати пільгу на пошту, так? На Укрпошту, через Укрпошту.
де вам необхідно було написати заяву до 15 жовтня цього року. Зараз ця пільга, якщо буде йти через Ощадбанк, то вона буде йти через Ощадбанк вже до закінчення опалювального періоду. Але до 15 травня ви будете мати змогу, знову ж таки, відповідно до постанови Кабінету міністрів, написати заяву Управління соціального захисту з вказанням того, що ви хочете отримувати пільгу готівкою на, через відділення зв'язку. І вас цю заяву приймуть, і ви будете получати вже в літній період, якщо буде пільга, будете отримувати через Укрпошту. Але я не отримав погодяку. Мені треба дати на документи. На жаль, дуже погано чути вас. Перепрошуємо. Маємо ще декілька хвилин до завершення ефіру. І ще ось таке хочу запитати, уточнити. Я би порекомендував, бо якщо можна, то залишили б телеглядар, залишила б свій телефон. Залишіть свій так, телефон. Так, залишіть, будь ласка, свій телефон у нашій редакції. Уточнено питання, бо дуже погано, ну, не було чути поганий зв'язок. Отже, 17 жовтня Верховна Рада ухвалила закон, який запускає моніторинг на надання пенсій, пільг, субсидій та інших бюджетних коштів. Чи це має певне значення для субсидіантів? Що потрібно врахувати? Знову ж таки, я коротко скажу і те, що сказав. Будь-якої перевірки не потрібно боятися. Разом з тим, перевірка не може, будь-яка перевірка не може викривити правди. Тобто, якщо людина подала всю свою інформацію, а треба уважно ставитись до заповнення декларації і заяви, вказувати всі реквізити, вказувати всі доходи, і ніяких проблем з перевірками ніякими не буде. Чи доходи незареєстрованих осіб можуть враховуватися, якщо людина фактично проживає, але не зареєстрована у приміщенні? Якщо це не чоловік і дружина, скажімо, якщо це окрема сім'я, і вона проживає окремо, то підтверджується довідкою з роботи з іншого місця проживання або довідкою з органу місцевого самоврядування з фактичного місця проживання, що ця людина не проживає в зареєстрованому. І якщо це не чоловік і дружина, тоді ці доходи за рішенням комісії враховуватись не будуть. Навіть при цих нових змінах, вже що відбулися останні, то з наступного звернення для тих одержувачів субсидій, які отримують субсидії, і для тих, які перше звернулися за субсидіями, то в сільській місцевості, те, що дзвонила жіночка з Теребовлі, ми уточнимо, бо там чоловік проживає в місті Тернополі, а дружина проживає в сільській місцевості. То для неї от не мали би враховуватись доходи чоловіка через за рішенням комісії при Теребовлянській райдержадміністрації. Але доходи в жінчині в місті Тернополі будуть враховуватись через те, що хоча вона не зареєстрована і не проживає, але вона є дружиною цього чоловіка, який проживає в обласному центрі. І ці доходи її будуть враховуватись. Так пише постанова. Тому в сільській місцевості, якщо чоловік, дружина, навіть зареєстрований, але вони мають понад 60 років, ще раз наголошу, понад 60 років, то їхні доходи можуть не враховувати за рішенням комісії, хоча вони проживають разом. Для всіх інших, коли дружина і чоловік, сім'я, навіть і не зареєстровані, а проживають в окремому житловому приміщенні, буде зараховуватись їхні доходи. Я дякую вам за роз'яснення і нагадаю, що ми спілкувалися з директором Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Вадимом Боярським. До зустрічі в ефірі.